Доки на сцені вариться борщ, артистка Ольга Бойцова розповідає від першої особи про наболіле українки з Донбасу. Її лірична героїня внаслідок бойових дій залишилась без дому, чоловіка та дитини. Моя героїня – це звичайна жінка. Звичайна українська жінка, яку застала війна. Знаходячись в Донбасі, вона лишилася, аби допомагати так чи інакше нашим хлопцям. За це була кинута на підвал, зазнала тортур, але не зламалася. Головний режисер Херсонського театру імені Миколи Куліша Сергій Павлюк говорить, моновиставу за мотивами п'єси Неди Нежданої спочатку грали на вулиці. Перше, що щокнуло, що треба придумати якусь дію. Дія дуже важлива для актора, який грає моновиставу. Тобто я вирішив, що чому б актрисі не готувати борщ. Люди потім разом з актрисою їдять цей борщ, смакують, спілкуються, можуть обговорювати свої проблеми. В цьому амплуа Ольга Бойцова виступає вже рік. До повномасштабної війни цю роль грала інша актриса, каже директор Херсонського театру Олександр Книга. Вона пішла в той театр, який створювали росіяни там у нас в Херсоні. І, звісно, ми її не могли знайти. А Оля в цей час, я просто знав, що вона була певний час в окупації і змогла вирватися з окупації, була в Хмельницьку, ми в цей час були з Сергієм в Києві. Ми кажемо, Олю, є ідея відновити цю виставу, але ти будеш грати цю роль. Вона приїхала, і, до речі, ми відновлювали її тут, у Миколаєві. Ми вже їздили з нею на гастролі, ми були влітку в Словаччині, ми проїхали всю Словаччину, ми були в семи містах. Захід для всіх охочих організували в оновленому сховищі Миколаївського будинку офіцерів флоту. Ідея облаштувати його як арт-простір з'явилась кілька місяців тому, говорить волонтер Володимир Алексєєв, який і запропонував тут виступити херсонцям. Є вже меблі, є сцена, є куліси. Ми не витрачаємо на це жодної копійки з бюджету, ні з міського, ні з обласного, ні з державного. Все, що робимо, робимо або власним ресурсом, або частково, там, набагато менше половини за там, грантову невеличку якусь підтримку. Миколаївець Михайло Іванов каже, моновистава йому сподобалась. Найбільше вразила історія про коробку з кошеням, яку вона забрала з собою. Це єдине, що в неї залишилось під час втечі від рашистських загарбників. Це вже не перший захід в оновленому сховищі, яке налічує більше 100 місць. Планують і надалі проводити подібні заходи саме тут, говорить Алексєєв. Назарій Рубаняк, Роман Волинський, Суспільне, новини, Миколаїв.